Майор казав нам вертати. Чого? Говорив, що нам грозить якась небезпека. Приказав всім нам утікати, куди очі понесуть. Отамане, ми всю правду сказали. Пустіть нас. Більше не знаємо нічого. А ви нам до чорта потрібні. Ідіть на зламання в'язів. Я беру лиш ваші коні. Ну, злізайте скорше, я не маю часу. Москалі злізли. Доньці похапали коні за уздечки і почвалали назад. Вернувши до табору, Донець розповів недолі про вислід своєї їзди. «Ми винні вам 40 коней», – додав. «Вже тепер даю 6, що взяв від москалів. Добрі коні. Гадаю, що слід Калмиченка вже маю. Дасть Бог, то і його самого знайду та приведу вам. А тепер пора відпочати, гарячий і тяжкий був день». Запорожці тепер не сумнівалися, що донці могли скорше вернути домів і скорше виконати услів'я угоди. Недоля і сотник врадили не пускати їх пішки, але забрані від них коні позичити їм. Рано, коли все готовилося до походу, сотник приступив до москаля. «Николай Кирилович, а ви куди? З донцями чи з нами?» Москаль боявся вертати з донцями, бо погляди їх отамана, якими мірив його, недобро віщували. Присяги, правда, не зломив, але, здається, мав велику охоту сором і страти і пімстити на нім за те, що підмовив його до невдачного походу. З запорожцями кортіло його піти, тому, бо надіявся великої помочі калмика для своїх планів, а досі не мав нагоди розмовляти з ними і перехитрити його. Чуючи питання сотника, він так закрутив. «А ви підозріваєте мене, що я спільник донців проти вас? Що я підбунтував до нападу? Цей мерзенник ще й закинув мені, що то я полонив Калмиченка. Щоби вам показати, що все те неправда, віддаюся в ваші руки». Розділилися. Донці рушили на схід, а козачий табор – із западу. На випадок, якби Філимонов розійшовся з козаками, калмик приготовився був пуститися за ними і потайки слідити його, надіючися за слідами москаля дійти до сина. Був певний, що таки він спіймав сина і десь спрятав його. Надармо ж лиш ломив собі голову над питанням «Нащо?». Тепер, коли москаль лишився з козаками, калмик рішився пильнувати його в тій надії, що, може, в якийсь спосіб зрадить побут сина, а бодай ціль полону. Очевидно, він пильнував, щоб москаль не утік і не щез йому з очей. Сотники Недоля також обіцяли пильнувати москаля, щоби йому тяжче було, не попрощавшися, утечи. Дали йому коня, хоч гарного, але одного з гірших. А в часі повороту степом калмик помітив, що москаль маневрує конем по степу так, щоби буцімто не хотячи зійтися з ним подальше від цілого товариства. Калмик давав йому до сего також неначе мимохідь, нагоду висуваючися з часта то вперед, то в бік походу. «Чи в тих степах є звірина?» – спитав Філимонов, коли раз зрівнявся з калмиком. «Є степова, але я на неї не полюю». «Ні? Чому?» «Я чув, що ти перший мисливець на все Запорожжя». «То так здається лише, бо мисливство – одиноке моє ремесло. Без цього жию, і саме тому в степу не полюю. Тут багато диму, а мало печені. Звірина дрібна, птах. А де ж ти полюєш? В лісах? Там ще є груба звірина. Полюю там не так для м'яса, як для шкірок. Там олені, медведі, бобри. Я ціле моє життя мріяв про такі полювання. Але в нас в Росії нема до цього нагоди. На добавок у нас ліси в боярських руках, а бояри лише з боярами живуть, і лише бояр впускають у свої ліси. Мене кортіло б тут,
на Запорожці пополювати. Бодай з місяць. Якби запорозька старшина дозволила, і якби мав доброго та опитного провідника, такого, що знає найнеприступніші закутини. Я полював ціле життя від дитини, але тепер мені остогідло це ремесло. Пригода з моїм сином, дорешті, вибила мені з голови полювання. Тепер піду у світ за тропою сина. Ага, про твого сина я хотів з тобою поговорити. Мені той доцький сукін син закинув, що то я полонив його і десь скрив. Я клянусь тут на все, що мені найсвятіше, що бачив, як його вели татари. Я докажу, що правда моя. Я його видобуду з татарських рук. Не журися, я тобі допоможу. Знайду твого сина і віддав твої руки. Я не можу трудити час. Я малий чоловік, і цим я або мій син винагородимо ваш труд. Я нагороди не потребую. Я зроблю це хоч би на доказ, що ті донські собаки-клеветники. Цього вимагає моя офіцерська честь. Як верну домів, постараюся, що царський уряд вийшле до Криму посла і зажадає видачі твого сина. Як не схочу даром, виміняємо заполонених нами татар. Дамо 5 і 10 за одного. Але чи ваш уряд винюхає, у кого мій син? Все не так легко. Урядові легше, ніж по одинокому. А вже ти цілою тою справою не журися. Син верне. А щодо винагороди, то хіба зробиш мені малу вигоду? Вона тебе не буде нічого коштувати, бо ти, роблячи мені всю прислугу, лишишся при твоїм давнім ремеслі. Я був би щасливий, якби заполював, але десь у такій стороні, де, як то кажуть, ще не стояла людська нога. Десь перед або за Калміусом, але у стороні безлюдній і неприступній. Чи знаєш таке місце? Чи завів би мене? І чи запорозька старшина дозволила би мені? Знаю і поміг би, але старшині радив би про те й не згадувати, бо я певний, що не дозволить. Запорожці тепер дуже пильнують, щоб чужинці не виникували закутин Запорожжя. Поміж нами торг добитий. Тепер розійдімося, щоб запорожці не зміркували, що між нами щось є. Про решту поговоримо другим разом. О, ні, торг цілком не добитий. Я казав, що готов помочі вам, але на звісну вам ціну. За мою прислугу маю дістати сина. Ви ще нічого не сказали про це? Ані де він, ані коли і як увільнити його? Я поти не поведу вас туди, поки син не буде вільний. Буде син, буде полювання. Де він, того не знаю. Знаю лише, що десь між татарами. Чи же ані нині, ані завтра не видобуту його, а на полюванні хотів би використати найближчі дні. Але зараз, як тільки станемо у полковника, напишу до мого уряду, щоб до хана вислав гонця з заданням заміни. Заміна буде для кримців така корисна, що хан хоч би з-під землі видобуде його і заміняє. Я в то не вірю. Мій син не така важна особа, щоб аж ваші генерали за ним побивалися і для мене тратили татарських бранців. Я вам зроблю вигоду, за котру запорожці можуть мене, як не повісити, то оперіщити буками і вигнати Запорожжя. А мій син таки пропаде між татарами. Солодко йому там не буде. Ви ж знаєте, яка між калмиками і татарами ненависть. Твій син не важна особа, але моя особа важна. Може, і не так моя особа, як моя задача. Я напишу, що успіх в дуже важній для Росії справі зависить від освободження твого сина. Яка ж це справа? Вона така важна, що ніхто про неї не сміє знати. Знаю лише цариця, мій генерал і я. Розійдімося тепер.
«Коби я не мусив тебе тут пильнувати», – думав Аюкай, коли відійшов від Филимонова. «Ха, я пішов би за тропою сина. Вона, певно, їде не на південь до Криму, а на північ, Московщину. Але й твоя тропа заведе мене до нього. Вже лиш тебе буду пильнувати. Там, може, і донці попадуть на його тропу». Побачивши сотника і недолю осторонь від цілого табору, Аюкай почвалав до них. «Чи будете держатися весь час табору, аж поки не відставите його до спаленого сільця? Чи, може, лишите табори і самі поїдете наперед, щоб скорше вернути домів?» «Табор лишу», – відповів сотник. «Повалка з возами і худобою дуже поволі лізе. А, впрочем, валка скрутить на південь, а нам ліпше навправці. Дорога коротша. Недоля поїде з валкою, щоб у людей відставити на місце. Возьме з собою 30 козаків, з котрих 20 лишиться в оселі. Тут околиця стала неспокійною, треба лишити бекету. А відставивши людини, недоля верне з десяткою козаків і вступить до полковника. А я з рештою козаків із москалем лишу табори і поїду просто до полковника. А ти куди? Домів? Московський спіон, що він чорзна чого хоче пізнати наш степ. І тому я тепер і прийшов до вас. Гадаю, що цю шпіонажу треба йому не влегшувати, а утруднювати. От, приміром, тепер не показувати йому дороги від броду аж до полковника. «А як же це зробити?» – спитав сотник. «Коли я обіцяв завести його до полковника?» «А дуже легко», – відповів калмик. «Незабаром відлучимося від валки. Валка піде своєю дорогою, а ми своєю. Однак замість іти просто, треба нам кружляти. Коли розстанемося з валкою, здай сотнику провід над козаками кому іншому і новому атаманові скажи, щоб якнайскорше простував до полковника, розповів йому про все, що сталося, та приготовив його на приїзд гостей. Ми, себто ти, москаль і я, для безпеки більше, щоб москаля пильнувати, 2-3 козаки випередимо козачий відділ і з простої дороги звернемо незамітно трохи на південь. А відтак, завернувши на північний захід, заїдемо спершу до Батюка і аж від нього, себто замість збоку з долини до полковника. Таким способом забаламутимо його щодо напряму дороги. Добре було би також зробити цю дорогу 2 рази довшою, щоб збаламутити його щодо віддалення. А треба попросту часть дороги перебути двічі. Двічі об'їхати один і той самий шмат степу. Щоб не зрадило нас сонце, і щоб москаль не затямив собі поодиноких могил, гаїв, байраків і всяких інших дорогоказів, треба би цю часть степу пройти вночі. Причина, чому вдень відпочиваємо, а зате надолужуємо вночі, легко знайдеться. Ну, скажемо, що сонце жарить, що духота. «Зробім так», – згодився сотник. «Мені сей москаль також щось не по нутру. Як його очі вічно бігають по степу?» «Рада Аюкая дуже добра», – додав недоля. «Добре, що про все заговорив, бо я був би забув сказати вам, що підгледів. Нині рано я виїхав в степ і побачив його лежачого на череві. Перед ним на землі щось біле. І він водить по сій, я думав, хустині, рукою. А цікаво, я об'їхав його і ззаду під'їжджу ближче. Як я був за ним яких 10 кроків, бренькнула моя шабля. Він хап за то-то біле і всунув за пазуху. Але я вже бачив, то був папір, по котрім він
черкав писальцем. Мабуть, писав мапу. «Ото небезпечна птиця», – замітив сотник. «Зроблю так, як Аюкай радить. Нехай відтак робить мапу». Сотник звернувся до козаків, щоби видати відповідні накази. За хвилю недоля з валкою лишився позаду. Козаки почвалали наперед. По якимсь часі козачий відділ задержався чогось, так що сотник, москаль і калмик і ще три козаки, що з одним лиш в'ючаком ішли попереду походу, незабаром стратили відділ з очей. Якийсь час товариство добре підганяло коня, а що сонце жарило сердечно, коні скоро потомилися. Сотник задержався над якимсь яром, бо над його берегом росло кілька тінистих буків. «Тут холодок, відпочнемо», – сказав. «Коби то мої собаки зі мною», – зітхнув Аюкай, зіскакуючи з коня. «Нащо тобі собак?» – спитав сотник. «Тут у тім ярі сидить медвідь». «Медвідь? Тут в тім місці?» – спитав сотник, здивований, глянувши недовірливо на калмика. Калмик моргнув на нього. «Стара штука. Мені туди майже ніколи не йде дорога, і тому його кожух ще не в мене». «А без собак не можна би?» – спитав сотник. «Ну, можна спробувати. Я таки спробую. А ви, пане майор, очевидно, підете зі мною?» Майор зробив дуже глупе лице. «Нам же треба якнайскорше до полковника», – відповів. «Шкода часу. Та полковник не втече. А я не скоро буду в всіх сторонах. Шкода, щоб медвіді старості здох, та ворони й вовки його з'їли, і кожух пропаде». «А безпечно то йти на медведя без собак?» – спитав москаль. «Небезпечно. Але як для нас, так і для нього. Не вб'ю я його, то він заб'є мене. Ідете чи ні?» «О, коли я дуже втомлений. Жара цього вашого степового не витримую. Сонце обезсилило мене. Я цілком охляв. Вийдіть, а я тут трохи продрімаюся». «І ти хочеш полювати на грубого звіра там, де ще нога людська не була?» – подумав калмик. «Ходіть ви, – звернувся до сотника, – і візьміть одного козака». «Ви, мабуть, не дуже вірите в цього медведя?» – спитав калмик, усміхаючися, коли зійшли вниз яру. «Його і справді тут нема. Я вигадав його. Вигадав тільки на все, щоб тут задержатися до вечора, а далі їхати вночі. Москаль трус. Боявся йти з нами. Я його нарочно не тягнув, щоб з ним не ділитися добрим полуденком. Медведів тут нема, але є куропатки. Уполюємо, попоїмо, переспимося. Між тим він нехай дожидає нас аж до вечора». Обом козакам, що лишилися пильнувати, не так коней, як москаля, я шепнув, щоб йому не дали нічого покушати з своїх харчів, ні куска хліба, а його торба порожня. Не взяв нічого з собою, гадаючи, що ми його будемо годувати. Спустився дід на обід. Нехай ляже спати без обіду і без вечері. Буде облизуватися, ждучи на лапу медведя. Москаль запустився в розмову з полишеними з ним двома козаками. Зачав від звіра і зійшов так само, як у розмові з калмиком, на непрохідні ліси, неприступні місця. Питав, чи ще є такі на Запорожжі, в котрих сторонах та що. Даремний був його труд, бо з запорожців він не міг нічого видобути. Вони знали, що говорять з московським шпигуном. «Не знаємо, ми сторонські, не звідси», – відповідали майже на кожне його питання. «А чи медвідь занюхає чоловіка?» – змінив тему. «А чи нападає на людей?» «Ну, як його не дратувати, то не нападає, ще й втіче», – відповів один козак. «Старий, то й людей чіпається», – поправив другий. «І нюх має добрий. Коня скорше занюхає, ніж вздрить.
А ласий він на коні, о, як кіт на сало. То наші коні не дуже тут безпечні, замітив москаль. А наші рушниці на що? Сказав один з козаків. Я лише жду, щоби запах коней привів його сюди. Які очі зробили би сотник і калмик, якби не знайшли медведя і вернули потомлені та люті, а тут жде на них готова печення медвежа. Москалеві не дуже були до вподоби всі медвежі дотипи. По якимсь часі він встав і пішов, як казав, пройтися. Відійшов на якихось тисячу кроків і ляг під корчем. «Не маю охоти, – думав, – щоби медвідь занюхав коні і з'їв мене. Добре, що ся погань пішла собі, – муркнув один запорожець. Тепер можемо попоїсти і не потребуємо ділитися з ним». Попоївши, один з козаків ляг спати, а другий пильнував коней, не забуваючи також про москаля. Вичисливши по сонцю, що тепер пора на него, а збудив там того і сам ляг спати. Москаль трохи не сказився, ждучи голодний на обох мисливців і пильнуючися перед медведем аж до самого вечора. А вже смеркло, як з яру почулося «Пугу! Пугу!». За хвилю всі три мисливці були при конях. При конях був же також і москаль, бо зголоднілий прийшов козаків спитати, чи не мають що на зуб, бодай грінку хліба. Вони лише здвигнули раменами. «Добре, що ви вже тут», – привітав москаль надходячих, – «а то був би здох з голоду. Є медвежа лапа? Будемо класти огонь?» «Медвежої лапи не маємо, бо на ній медвідь утік», – відповів сотник. «Калмик добре казав, що без собак медведя тяжко задержати». «То ви також нічого не їли?» «Не їли?» – спитав сотник. «А то як може бути? Бути в степу, мати рушницю і не їсти? Ми їли. І то не согірше м'ясо, ліпше, ніж медвежа, бо куропатви». «Куропатви? І не принесли ні одної для мене?» «Такий я гість ваш». «Для вас? А де ж ми годні були подумати, що ви ждете на наші куропатви? Ми гадали, що ви взяли рушницю і пішли в степ. Гадали, що тут нас дожидає добра вечеря, зайчик тощо. Добре, що нам куропатви самі влізли в дорогу. Ваша вина, що на коня мусите сідати з пустим жолудком. Але зате шкати буде легше». Рад не рад, а Філимонов сів на коня голодний і невиспаний. Козаки, що пильнували коней, приостали позаду. Між їх зубами хрупотіли кісточки куропатви. Козак, що вернув з полювання, всунув їм в руки по дві печені куропатви, ще теплі. Їхали цілу ніч, так як калмик порадив був, кружляючи по степу. До батюка повинні були заїхати ще вчора вечором, а заїхали... Батюк вже знав про все, що буде мати гостей, бо козаки, що були, лишилися позаду, їдучи просто і не полюючи на медведя ні на куропатви, заїхали до нього ще того самого дня. Батюк гідно приготовився на прийняття гостей. Приятелів хотів пошанувати, а москалеві показати, що не один московський боярин запорозькому Гніздюкові не рівня. Гостей доглянув вже здалека і вийшов з паранею навстріч, аж до містка на річці, що окружала обійстя. Коли Філимонов авздрів батюка у святочнім одязі і параню в оксамитах, в золоті і в дорогім камінню, роззявив рот. І таки справді роззявив. Зразу й не подумав, що то хазяїн з дочкою, що все
степовий козак і степова козачка. Гадав, що то якісь вельможі. Случайно також саме тепер заїхали до батюка. Аж коли увійшли у хату, допевнився, що все справді запорозькі гніздюки. Сотник взяв батюка на бік. Порадив йому використати все, що москаль цілу добу не їв і не спав. Дати йому щось їсти і післати спати. Як спекаються на якийсь час немилого гостя, будуть могли і самі дещо обговорити. Москаль їв, як голодний вовк. Притім його очі трохи не з'їли козачку. Він і не дивився в миску та не знав, що їсть, бо його очі весь час бігали за паранею, котра то приносила нові страви і заохочувала брати, то доливала до чарок. Коли москаль нарешті почув, що має досить, а відсунув миски. Парання бачила, що вже не потрібна, вийшла і більше не вернула. Доливання взяв на себе сотник. Москаль хотів тепер, маючи вільну губу, розпочати розмову з паранею, але даремно вліпив очі в двері. Вона не показувалася. «А як вам наш степ подобається?» – розпочав батюк розмову. «Пусте ваш степ! Подобається мені ваша дівка. Я хотів випити за її здоров'я, але вона пропала, як камінь в воді». «Пішла до пекарні», – відповів батюк. «Приготовити дещо на завтра, на прийняття чмелів. Завтра приїде до нас полковник з жінкою і донькою. Весь мій льох навистане, як побачите там ту полковниківну Марту Чмелівну». «А чому не вистане?» «Ха, бо все вип'єте за її здоров'я». «Така гарна? Гарніша, ніж ваша?» «Ще не було такого, щоби не залюбився, глянувши на неї. Я сам, коли її побачив, заплакав, що такий старий. Як були такі дураки, то я перший не буду, не залюблюся. Дві нараз любити годі, і годі любити погану, як бачиться красу. Нехай там-то буде гарна в ваших і в інших очах. Нехай буде краса над красою, то таки вона погана. Мусить бути погана проти вашої дівки. Пішла до пекарні, кажете? Іду до пекарні. Але наперед сю чашу за її здоров'я. Хе, одна замало. За здоров'я такої красуні п'єся три чаші. Сипте. Наливайте. Так. Ще раз. Так. Посунув до пекарні. Але параню упередили, і вона втекла. «Пішла в сад», – сказали москалеві. «Іду в сад. Батюк, де сад? Веди свого зятя!» У саді лежав вже розстелений килим. Замість батюка взяв його сотник попід пахву і привів до килима. «Прийде сюди твоя дівка?» – питав москаль. «Прийде, прийде», – відповів сотник. «Сідай, мій зятю, сідай на килим. Доньку зараз приведу». Москаль схилився, щоби сісти, але мід підтяв його ноги так, що він повалився і таки зараз і вснув. Спав цілий день, так що до вечері будили його. Їв і пив посоловілий, бо параня не показувалася. Усе, що вона щось не здужає і лягла спати, як йому казали, він не дуже вірив. Не в силі пригадати собі, яким способом знайшовся в садку на килимі, а тямлячи, що виливав у горло чарку за чаркою, здогадався, через що нагло взялася та її недуга. Здогадався, що то він сам завинив. «Я, мабуть, по-п'яному наплів яких дурниць. Може, виговорився запоквапно, і тому мене до неї не пускають», – подумав. Щоби на ту евентуальність трохи направити свою репутацію, відсунув від себе чарку, коли сотник наляв йому наново. «О, не п'єте вже? Все ж мід такий добрий.
якого немає в царських льохах. А втім, то й біда, що добрий, через те п'єся забагато і силу має більшу. З чоловіка робить свиню. Не хочу. Не хочу ще раз бути свинею. Всі розсміялися. Доказ, що зрозуміли його. Остаточно дав намовити себе до другої і до третьої чарки, але тепер пив умірковано. Батюк дав знати доньці, що поки що небезпеки нема, і вона увійшла в світлицю, пишна як пава. «Вже більше за ваше здоров'я не п'ю!» – крикнув урадований москаль. «Рано я наляв через край, і ви зараз занедужали, а тепер я вже п'ю менше, майже нічого. Отже, ви від того подужали!» Москаль вже весь час поводився прилично. А видко було, що хотів заробити собі ласку і поважання. Особливо чемно і з повагою розмовляв з батюком, хоч небагато. Більше звертався до дівчини, випитуючи її, чи їй не скучно жити в такій пустині, як Запорозький степ, чи не воліла би перенестися до великого міста, мати діло з великими панами. Все те було пригривкою до дальшого питання, чи не віддалась би за якого москаля, що буде жити на велику стопу, а в яким великім московським місті. Всі її відповіді були для нього не дуже вдоволяючі, як своїм змістом, так і способом висказування думок. Парання або відповідала жартуючи, або, не дочуваючи, не відповідала. По вечері поклонилася і вийшла. Батюк і сотник також розпрощалися. Лишився калмик, котрий москалеві мав показати його кімнату. «Ходім», – сказав, беручи воскову свічку. «Заведу вас до вашої спальні». «Я хотів би з тобою побалакати. Чи там буде можна? Чи безпечно?» «Не підслухає ніхто?» «Безпечно, все на горі!» Калмик завів його до горішньої кімнати. Запер за собою двері, запалив другу свічку і спитав. «Що буде з моїм сином?» «Зараз, зараз, прийдемо й до того. Але скажи мені, а чи той батюк справді лише козак? Чи який боярин, що зарився всім степу?» «Вже ті його строї і його донька, всі срібні миски, чарки та проча посудина показують, що він якийсь безконечний багач». «Що багач, то багач. Недаром він і його батька кількадесят літ промишляли на татарах і турках. Кажуть, що у нього кілька скринь срібла і золота». «Я не знав, що між запорожцями такі багачі. І все... багатство – диво, і така дівка – диво. Вона, певно, вийде за якого царського генерала або за боярина. А не чути, чи не сватає її хто? Маєтки батюка і його дівка – то ще нічого. Батюк – жебрак у порівнянні до полковника Чмеля. А що таке дівоча краса? Зрозумієте аж тоді, коли побачите Чмелівну. А що би хто дівку сватав? Я не чув. Але що буде з моїм сином? Правда, правда. Мушу збутися цієї справи. Чим скорше, тим ліпше. Маєш кого певного, щоб вже завтра рано поїхав з листом до Бахмута? Маю. Отже, письмо я ще нині зладжу. Так і зараз. Ти жди в саді. Як стану між вікном і свічкою, і так заслоню собою вікно, прийди. Письмо буде готове. Принести папір, чорнило? Ні, мою торбу принеси сюди, там все маю. Калмик приніс торбу майора і вийшов. Москаль виймив папір, каламари, перо, пройшовся пару разів по хаті і став писати. А від успіху в звісній вам справі зависить вся моя і ваша будучність. Успіх буде... як позискаю калмика Аюкая, що здавна живе на Запорожжі. Буду його мати, як увільню його сина з татарського полону, в який попав 7 днями за Міусом, коло броду нижче Кримки.
нехай наш уряд вийшле негайно до хана гонця, щоби в імені цариці предложив виміну Калмиченка за 5 або й 10 татар, які є в нашому полоні. Як треба, додати грішми. Оце письмо секретне. Миколай Кирилович Філимонов. Тепер Філимонов взяв чарку, упустив до неї пару крапель води і, відкашивши кусничок з якогось камінчика, кинув до води. Витер перо з чорнила. У Полтавщині вже тепер нехай приготовлять все до походу, бо справа йде дуже добре. Скінчивши, москаль заждав, аж висохне. Держав папір то сюди, то туди до світла, але тайне письмо не впадало в очі. Тепер станув між свічками і вікном. За хвилю увійшов Калмик. «Письмо готове!» «Прочитай і скажи, чи я так написав, що повинен бути успіх?» «Прочитай. Коли ж бо я не письменний?» «Отже, слухай». Москаль прочитав йому все, що написав чорнилом, і спитав. «Тепер віриш, що дістанеш сина?» «Питання, чи той гонець поїде?» «А як поїде, то ще питання, чи татари підуть на заміну?» «Дурний ти! І тепер ще не можеш всього знати, але вже нині кажу тобі, що від тебе залишить вся моя будучність. І то велика будучність. Через те й ти мусиш мені повірити, що я тобі хочу помочі. Помочі годен і поможу. Завтра досвіта прийшли гонця, щоб взяв лист. Іди спати. Ви, пане майор, здорожені, мабуть, будете довше спати». Чи найліпше було би, якби я зараз таки взяв від вас то письмо? А гонця вийшли, як лист стане сіріти. Нехай і так. Зараз запечатаю. Москаль ще раз прочитав голосно, очевидно, лише все, що написав чорнилом. Запечатав і лист дав Калмикові. А Юкай вийшов, але спати не пішов. Зайшов у світлицю, де дожидали його, кружляючи мід, Батюк, Параня і Сотник. Були ще 2 козаки, котрих Сотник загадав вислати до Бахмута з листом Філимонова. Калмик переповів їм лист дословно і ждав, що вони на це скажуть. «Я собі так міркую, – промовив Сотник, – що це письмо не для адресата, воно для тебе, щоби ти гадав, що твій син справді в татарських руках. Це одно. Друге, щоби ти гадав, що він справді хоче пропавшого звернути тобі. І я не сумніваюся, що це письмо не щире, бо всіх його татар я не вірю. Але як мій син в руках того генерала, то лист Філимонова, як рівночасно не вийшли іншого листа, збаламутить також адресата. Філимонов мусів би мати тут когось, що міг би його вислати з іншим письмом. Сотник погадав трохи. «А вже, може, зробив все?» – промовив. «Коли то він обіцяв тобі, що вийшле таке письмо? Чи взагалі, що поможе тобі знайти сина?» «Ще тоді, коли ми були над Міусом». «Отже, маю стежку в горох». «А чому його москалі від'їхали і не пішли з ним?» «Бо він сам відіслав їх». «А куди? З чим?» «Лише до свого начальства. Очевидно, з письменним або усним рапортом. Він вже через них мусив переказати, що вийшло письмо, на котрого з міст, оскільки він відноситься до хлопця, не треба зважати». «Ха, шкода, що донці не повісили всіх 4. Впрочем, ті в Бахмуті... Чи де самі будуть знати, що письмо є комедією, бо ж хлопець в їх руках?»
Філимонов сам прислав його, а тепер пише, що він в руках татарських. По короткій раді порішено вислати письмо таки зараз, ще вночі. А вибрано до сього двох розумніших козаків. Будучи певними, що гонців будуть у Бахмуті пильнувати, чи не шукають за слідами полоненого, післанці мали в'їхати до міста кожний окремо. Письмо мав передати один, а другий неначе так чогось приїхав собі до міста. Оба таки зараз пустилися в дорогу. Очевидно, мали не зараз звертати, а лишитися там пару днів та старатися винюхтити, що тільки зможуть, про долю і побут Калмиченка. «А ще й ви будете мати клопіт з тим москалем», – зачав Калмик по відході післанців. «Ви або полковник. Через той напад донців?» – спитав Батюк. «Певно, що будемо. Ісичова старшина буде мати клопіт. Москалі обернуть кота хвостом і з донського нападу зроблять великий похід запорожців на Донщину. Цілій тій справі добре, бодай все, що донці зажерлися з москалем. Це, може, спасе нас від клопоту. Гадаю, що майор, боячися, що донці будуть свідчити проти нього, цілу справу змовчить. Та не про це я думав. Буде інший клопіт. Нароблять вам його ваші доньки і ваші маєтки. Москаль одну або другу буде сватати. «Ха!» – розсміялась Парані. «Він, мабуть, дуже любить збирати гарбузи?» Батюк насупив брови. «Жартуєш?» – звернувся до Калмика. «Правда, вчора плів дещо. Але ж все було по-п'яному. Як витверезився, то вже був цілком інакший. Але зі мною не говорив по-п'яному», – відповів Калмик. «Був тверезий. Заки взявся писати лист, а випитував мене про вас і про чмеля. Велике враження зробило на нього все багатство, яке у вас бачив. Я собі гадав, що вам все буде не влад, коли москаль так займеться вашими маєтками і вашою дитиною. І щоб хоч трохи відвернути його думки в інший бік, я йому наговорив про багатство чмеля та про красу чмелівни, таке, що він трохи не вдавився, так ковтав слину». «Добре зробив. Спасибі тобі», – дякував Батюк. «Але чміль не буде тобі за все вдячний. Треба буде його упередити. Дай собі раду». «А ти, Параню», – додав сотник, усміхаючись, – «пильнуй майора, добий торг загоряча. Як там та злетить, відіб'є тобі, а щонайменше почубитися. Дві приятельки розійдуться через хлопця. Вже я буду його пильнувати, як ока в голові. Або він, або монастир», – відповіла, важко зітхаючи і звертаючи очима до стелі. Всі розсміялися і розійшлися спати. На другий день була у Батюка велика метушня. Приготовлялося привітання полковника. Цілесе привітання було комедією, умовленою між Батюком і Чмелем. Зараз по повороті козаків з походу проти донців. Вони переказали були полковникові, що сотник заїде з москалем насамперед до Батюка. Будучи певним, що Філимонов – важний московський шпіон, сотник порадив показати москалеві, що не один запорожець годен купити цілу сотню московських генералів. Сотник не сумнівався, що Філимонов про все те, що побачить на Запорожжі, звістить свій уряд і рознесе між москалями в своїй вітчизні. «А нехай в світі знають, – говорив, – що Запорожжя не край дикунів». Полковник і Батюк рішилися піти за радою сотника. Ось чому Батюк і Параня виступили так пишно, коли над'їздив сотник з Філимоновим. Так само пишно загадав полковник заїхати в гості до Батюка. Філимонов спав здорово і спав довго. Коли встав, сонце вже було високо. Глянув крізь вікно в садок і побачив там Параню. Зараз схопився і зійшов вниз, просто до Парані.
«Добрий день! Як спали?» – привітав дівчину. Станув перед нею, загрудивши їй стежку. «То ви, пане майор? Добре полудне. А ви як відпочили?» «Бачу, добре, бо так пізно пробудилися». «Зле. Дуже зле. Не спав цілу ніч. Заснула ж над раном. Тому і так пізно зійшов поздоровити вас». «То бачу, у вас чогось то нечиста совість», – замітила дівчина, підсміхаючися. «Кажуть, що хто має чисту совість, той спить добре. А ви вмієте кусати парання». «Парання? Яке хресне ім'я вашого тата?» «Іван». «Парані Івановна». «Ха!» – зареготала параня. «Яка я Івановна? Я Батюківна». «Але ваш тато Іван? Отже, ви параня Івановна». «Ха! Так кличуть у москалів, а я ж не московка». «А гій на вас, Івановна. В Гетьманщині вже закорінилися московські звичаї, а у нас їх ще нема». Цей сміх уколов його. Але при тім вона видалася йому так гарною, що ледве переміг себе, щоб її не обняти і не пригорнути до себе. І, може, зробив би це, але оподалік швенділися люди. Боявся. Хвилю мовчав, пригадуючи собі все, що вигадав був на її привітання, переконаний, що дуже поетичне і дівчині сподобається. Але тепер, тим сміхом збитий з пантелику, призабув все, що вигадав був. «Ага, ви казали, що нечиста совість не дала мені спати. А я не знаю, що таке чиста, що нечиста совість. У мене цього нема, і совість не може впливати на мій сон. Мені запах рожі не дав спати. А ви знаєте, параня Івановна?» «А, знав, Івановна. Чи хочете, щоб я відійшла? У нас була раз сучка Івановна. Батько дістав її від якогось москаля. Москаль звався Іван, отже ми ту сучку і кликали Івановна. Але сучка вже давно здохла, і тут вже ніякої Івановни нема». «Ну-ну, не сердьтеся. Параня Батюк».Дехто дуже вразливий на запах квітів. Як чує цей запах, то не годен спати. Буває, що й голова заболить. Я не міг заснути через сильний запах рожі. «Рожі?» – крикнула зачудована. «Хіба ваш ніс щось не теє? Не знаєте, як рожа пахне? Та гляньте, тут нема ні одної рожі». «Нема? А ну, гляньте в зеркало, то побачите, чи нема? І у цариці в саді нема такої. То ви та рожа, параня. Запах цієї рожі я чув аж до себе на гору, крізь стіни». «Агі! Ха, таку нісенітницю чую перший раз. Я вже не раз чула, що хлопці прирівнюють дівчину до рожі. Очевидно, у вигляді, але щоб дівчина пахла як рожа, та й крізь стіну? Ха! Власне, Николай Кирилович не тільки ніс не здужує. Я вам скажу, через що ви не годні були спати». «Ну, я справді цікавий, що моя рожа вигадала. А вам не давала спати, гадаю, нечиста совість. Але хоч би мали совість чисту, то як здрімалися, мусили опрокинутися. А ви самі себе розбуджуєте. Хропите так страшно, що вся хата дрижить». Москаль боявся, що розмова зійде з дороги, на яку по великім напруженні ума ледве попав був. Тож живо перебив, вертаючи назад до свого поетичного порівняння. «Ну, може бути, що я сказав нісенітницю, називаючи вас рожею, бо рожа – це справді замало. Такої
гарної рожі нема на цілім світі. А як ви рожа, то хіба рожа райська? Філимонов випрямився і глянув на дівчину тріумфально. Цікавий, яке враження зробить це нове порівняння. Не розтрачуйте ваших порівнянь тепер, бо за часок будете жалувати, що вичерпали їх запас. А що ви скажете, як побачите Чмелівну, коли мене називаєте райською рожею? Як ви її назвете? То вона справді така гарна, що райська рожа буде замало? Як її побачите, то й не глянете на мене. Ну і сумніваюся, щоб знайшлася краща. В моїх очах таки ви лишитеся рожею. І то райською. До смерті. Поживемо, побачимо. А будьте обережніші, ніж були зараз з самого початку, коли тільки зайшли до нас. Цей старий шляхтич не любить таких жартів, хоч би і по-п'яному. Що? Чміль шляхтич? Дворянин? Скрикнув здивований і видко вдоволений. Шляхтич, відповіла Параня. А що ж тим дивного? У нас між козаками багато шляхтичів. Лиш не чваняться тим. Тут, на Запорожжі, шляхотство нікому не потрібне, а пошкодити може. Полковник шляхтич з Галицької землі. Там звався Копертинський, а чмелем прозвали його в Січі. Так прозвали тому, бо вмів бриніти, як справжній чміль. Бувало, не раз озиралися, щоб чмеля прогнати, щоб кого не вжалив. Не знали, що то він так бринить. Чміль – шляхтич? То Чмелівна – шляхтянка? А ваш тато – шляхтич? Чи простий козак? І мій тато – шляхтич. Був. Тепер вже ні. Бо всі свої шляхотські папери та шкірки ослячі спалив. Через те я вже не шляхтянка, а просто козачка. Що ви кажете? Спалив? Як можна? Спалити докази шляхотства. Як можна себе самого скинути з дворянина на простого хлопа? Хіба це було по-п'яному? О, буває, що п'яний бозна що робить, і рідну маму заріже. Бай царя лає. Ні, цілком по-тверезому. Мій тато і мене спалив би. Вас? Вас? Рідний батько? За яку вину? Який страшний злочин мусив би це бути? Лиш заодно. Якби я полюбила ляха або... Або? Або москаля. Москаль вилупив очі і дивився на дівчину, збовванілий. Не міг промовити ні слова. Вибачте, любий Николаю Кириловичу, що вас тут лишу самого. Я можу до мого... То вона справді така гарна, що райська рожа буде замало? Як її побачите, то й не глянете на мене. Ну і сумніваюся, щоб знайшлася краща. В моїх очах таки ви лишитеся рожею. І то райською. До смерті. Поживемо, побачимо. А будьте обережніші, ніж були зараз з самого початку, коли тільки зайшли до нас. Цей старий шляхтич не любить таких жартів, хоч би і по-п'яному. Що? Чміль шляхтич? Дворянин? Скрикнув здивований і видко вдоволений. Шляхтич, відповіла Параня. А що ж тим дивного? У нас між козаками багато шляхтичів. Лиш не чваняться тим. Тут, на Запорожжі, шляхотство нікому не потрібне, а пошкодити може. Полковник шляхтич з Галицької землі. Там звався Копертинський, а чмелем прозвали його в Січі. Так прозвали тому, бо вмів бриніти, як справжній чміль. Бувало, не раз озиралися, щоб чмеля прогнати, щоб кого не вжалив. Не знали, що то він так бринить. Чміль? Шляхтич? То Чмелівна? Шляхтянка? А ваш тато шляхтич? Чи простий козак? І мій тато шляхтич? Був. Тепер вже ні. Бо всі свої шляхотські папери та шкірки ослячі спалив. Через те я вже не шляхтянка, а просто козачка.
«Що ви кажете? Спали? Як можна? Спалити докази шляхотства? Як можна себе самого скинути з дворянина на простого хлопа? Хіба це було по-п'яному? О, буває, що п'яний бозна що робить, і рідну маму заріже, ба й царя лає. Ні, цілком по-тверезому. Мій тато і мене спалив би. Вас? Вас? Рідний батько? За яку вину? Який страшний злочин мусив би це бути? Але ж заодно, якби я полюбила ляха або... Або? Або москаля. Москаль вилупив очі і дивився на дівчину збовванілий. Не міг промовити ні слова. Вибачте, любий Миколаю Кириловичу, що вас тут лишу самого. Я можу до мого... То вона справді така гарна, що райська рожа буде замало? Як її побачите, то й не глянете на мене. Ну і сумніваюся, щоб знайшлася краща. В моїх очах таки ви лишитеся рожею. І то райською. До смерті. Поживемо, побачимо. А будьте обережніші, ніж були зараз з самого початку, коли тільки зайшли до нас. Цей старий шляхтич не любить таких жартів, хоч би і по-п'яному. Що? Чміль-шляхтич? Дворянин? Скрикнув здивований і видко вдоволений. Шляхтич, відповіла Параня. А що ж тим дивного? У нас між козаками багато шляхтичів. Лиш не чваняться тим. Тут, на Запорожжі, шляхотство нікому не потрібне, а пошкодити може. Полковник Шляхтич з Галицької землі. Там звався Копертинський, а чмелем прозвали його в Січі. Так прозвали тому, бо вмів бриніти, як справжній чміль. Бувало, не раз озиралися, щоби чмеля прогнати, щоби кого не вжалив. Не знали, що то він так бринить. Чміль Шляхтич? То Чмелівна? Шляхтянка? А ваш тато шляхтич? Чи простий козак? І мій тато шляхтич? Був. Тепер вже ні. Бо всі свої шляхотські папери та шкірки ослячі спалив. Через те я вже не шляхтянка, а просто козачка. Що ви кажете? Спалив? Як можна? Спалити докази шляхотства? Як можна себе самого скинути з дворянина на простого хлопа? Хіба це було по-п'яному? О, буває, що п'яний бозна що робить, і рідну маму заріже, ба й царя лає. Ні, цілком по-тверезому. Мій тато і мене спалив би. Вас? Вас? Рідний батько? За яку вину? Який страшний злочин мусив би це бути? Але ж заодно, якби я полюбила ляха або... Або? Або москаля. Москаль вилупив очі і дивився на дівчину збовванілий. Не міг промовити ні слова. Вибачте, любий Миколаю Кириловичу, що вас тут лишу самого. Я можу до мого... То вона справді така гарна, що райська рожа буде замало? Як її побачите, то й не глянете на мене. Ну і сумніваюся, щоби знайшлася краща. В моїх очах таки ви лишитеся рожею. І то райською. До смерті. Поживемо, побачимо. А будьте обережніші, ніж були зараз з самого початку, коли тільки зайшли до нас. Цей старий шляхтич не любить таких жартів, хоч би і по-п'яному. Що? «Чміль шляхтич? Дворянин?» – скрикнув здивований і видко вдоволений. «Шляхтич?» – відповіла Параня. «А що ж тим дивного? У нас між козаками багато шляхтичів. Лиш не чваняться тим. Тут, на Запорожжі, шляхотство нікому не потрібне, а пошкодити може. Полковник Шляхтич?»
бачив багато московок, а знаю не одну двірську даму, але такої гарної я ще в життю не бачив, ні живу, ні мальовану. Краса замурувала мені рот, затуманила мене. Я так сів і лише думав, чи сонце, чи справді живу бачу. Бо параня справді гарна, дуже гарна. Тут всі так кажуть. А я цілком не дивуюся, що ви, маючи проти себе таку красу, забули язика в роті. Що мене запримітили біля себе аж тоді, коли та краса щезла сперед ваших очей. Що ви, Марта Павловна? Я не про параню, а про ту райську рожу, що пахне біля мене. Я до вас п'ю. А що ви до мене про якусь Павловну? Мене вам зле назвали? Я Чмелівна? Так, але ваш тато Павло. Хіба мені зле сказали? Тато Павло. Я Марта. Тато Чміль, а я Чмелівна. Вибачте, але я привик. У нас донька Павла Павловна, не Чмелівна. Ну, я, приміром, Кирилович, бо мій тато Кирило. У нас такий звичай. І я привик до нього так, що і тут годі мені виломитися. То якийсь дуже дурний звичай. Лише москалі могли вигадати щось таке. Вибачте, але мені дуже смішно, як чую Марта Павловна. Я донька Павла? Не Павлова? У нас був Павлов, але він вже давно небіжчик, і по нім не лишилася донька. Не лишилася ніяка Павловна. А хто ж то був цей Павлов? А то був якийсь московський волокита. Он заліз до нас. Тату взяли його за конюха. Але він крав наші коні і продавав татарам. А ще до того показалося, що то був московський шпигун. Тато казали повісити його. Якби не те, то хто знає, чи була би не знайшлася колись у вашому степу яка Павловна. Тепер тут нема такої. То дозвольте, що буду звати вас Марта Копертинська. А ви звідки знаєте, що мій батько так звався? Ще за ким пристав до запорожців? Хто вам виявив все? І чому Копертинська ліпше, ніж Чмелівна? У тій хвилі вернула параня. Сіла на своєму місці за столом проти Філимонова. І, усміхаючися, глянула на пару просто себе. Москаль знов замовк. І погляд парані паризував йому язик. І розмова зійшла на тему, про котру не знав. З якого боку її брати? Не знав, як його сусідка цінить шляхотство. Бачучи, що сусід знов збовванів, Марта звернулася до парані. «Ти параню зле сіла, або зле посадила пана майора. Сидиш проти нього, і він змушений дивитися на тебе. І під враженням краси, хотіла сказати, бовваніє, попадає в замороку. Не можна видобути від нього ні слова. Може би ти сіла так, щоб він не потребував на тебе дивитися, і щоб міг свобідно розмовляти з тобою і не кричати через стіл? Дуже радо. Хоч я гадаю, що причина інша. Але, як ти кажеш, то заміняємо місця. А може то твоє сусідство відіймило Николаєві Кириловичеві мову? «Ей, Марто, посваримося!» Параня схопилася, обійшла стіл і станула за Мартою. Та й собі встала і пішла на місце парані. «А я знаю, чому ви були посоловіли!» Звернулася параня до москаля. «Вас пешило все, що мусили на мене дивитися, а хотіли мати перед собою Марту. А тепер маєте. Тепер, може, повеселішаєте. Говорити з нею можете й через стіл, він не широкий. А я підслухувати не буду». Все те говорила солодкою, як найсолодшою усмішкою. Хто не знав би, що між ними було в садку, гадав би, що із щирого серця.
ніхто не підозрівав би глуму. Так природна була ця усмішка. Москаль не відповів нічого і вже до кінця обіду не промовив ні слова. Цілком збила його з пантелику. По обіді також не мав нагоди поговорити з новою дамою свого серця, бо Марта все держалася парані. Батюк, полковник і сотник радили щось. На москаля й уваги не звертали. Тож Філимонов не мав товариства. Заздрівши калмика, причепився до нього. «Гадаю, – промовив, – що чим скорше поїдемо туди, куди змовилися, тим ліпше для нас обох. Тут мене всі виминають, і я так гадаю. Отже, мій план такий. Чміль вертає нині домів. Я ще хочу до нього поступити. Там буду 2-3 дні, і просто від нього поїдемо далі, куди ти поведеш. А не шкода часу? Чи не ліпше було би лише переночувати в нього і зараз рано в дальшу дорогу? Так, але я маю важне діло до нього, урядове. Хочу довести до путнього кінця. Хочу запевнити собі дівку, подумав. Сумніваюся, чим можна буде зорудувати все ще сьогодні до вечора. Ну, робіть, як знаєте. Я лише все кажу, що шкода кожної днини і кожної години. Лише чи ви приготовані? Чи є у вас досить пороху, олова? Чи купили коня? Якого коня? О, ви ж не маєте коня? Пішки такий світ не підете. Не маю коня? А на чим приїхав до батюка? На кочерзі? Але ж це не ваш кінь. Він позичений від недолі. Позичений? Не позичений, а відібраний. Ті запорозькі собаки, щенята цього найбільшого мордатого пса запорозького недолі, застрілили мого коня. То я взяв їхнього. Ще й 6 коней забрали від моїх солдатів. І всі відберу. Добре, що нагадав. І про це поговорю з полковником. Мусить або коні віддати, або заплатити грішми. Моя рада така, щоб ви про сі коні не згадували. І сего позиченого не беріть. Батюк має коні на продаж. Купіть. Від вас небагато возьме. Не зробите так, то буде клопіт. Хто знає, чи будете могли поїхати зі мною. Ой, бачу, що тут на Запорожжі світ догори ногами. Нехай би то таке в Росії приключилося царському майорові. Довідалися б зухвальці, де перець росте. В Гетьманщині народ був також буйний, але вже посмирнів. «Коль бачите коні, – крикнув полковник, – дома треба нам бути перед заходом сонця. Ви, пане майор, мали якесь діло до мене? Може би ми таки зараз полагодили? Чи можу служити? Як дозволите, то аж у вас дома. Поїду з вами». «Гість у дім, Бог у дім». Як вітали полковника, так і прощали. Батюк і параня провели його аж до містка. Сотня козаків станула за річкою, щоби полковника провести аж до межі батюкового степу. Коло візка з того боку, де сиділа полковникова, їхала верхи параня. З другого боку їхав Філимонов, раз у раз нахиляючися до Марти. Кількадесят кроків за містком причвалав сотник. Зупинився біля москаля і здивований крикнув. «А ви на яким коні, Николай Кирилович?» «На яким? На тім, що приїхав?» – відворкнув. «Але ж це позичений кінь. Я вам виразно сказав, що позичаю для вас, аж доки сюди не заїдемо. Цього коня я зобов'язався віддати недолі». «Як заїду до полковника?» – шепнув йому Філимонов. «Як заїдете до полковника? Коли ж було все мені не по дорозі? Я в половині дороги до полковника звертаю в бік. Злізайте з коня!» «Ей, сюди!» – крикнув батюк на одного козака. «Злізай з коня! Лишишся дома! Ви, пане майор, пересядьтеся на оцього коня. Це мій кінь. Позичу вам його аж до полковника».
Коня недолі нехай возьме собі пан сотник. Ви ще не знаєте, яка оса той недоля. Знаю ліпше, ніж ти, подумав майор. Рад не рад, пересівся. Бо при дівчині не хотів викликати нових суперечок, котрі, як навчив його дотеперішній досвід, кінчилися для нього неудачею, а що найгірше, осмішували його. Оця пригода з конем і присутність остроязикої парані знов затулили йому рот. Посоловілий чвалав попри візок, не обзиваючися. На межі батюкового степу розпрощалися. Батюк, парані і козаки з їх сусідства вернули. Сотник з відібраним від москаля конем звернув наліво. Далі поїхали чмелі, москаль, калмик і пару козаків, сусідів чмеля. Москаливі аж легше стало, коли побачив, що параня від'їздить. Ну, тепер, думав, буде міг побалакати з жінками. Вже нахилився до візка, щоб спитати, чи далеко ще, бо іншого питання поки що не міг вигадати, як Марта сплеснула в долоні і крикнула: «Недоля! Недоля їде! Будуть новини!» З противної сторони справді причвалав Недоля. Я певний, що знайдуть його. А що робить наш москаль? Лицяйся до Марти. Злакомився на маєтки старого. Диви, як нахиляється до дівчини. Готов впасти з коня в коляску, дівчині на коліна. Щоби два рази не розповідати, ходім до полковника. Хочу йому розповісти про все, що сталося по вашому від'їзді. Ну, що було до від'їзду, мабуть, вже знає. Знає, ми йому розказали. Під'їхали до чмеля. А Витко був вдоволений з вістей. Особливо успокоювало його поведення донців. Надіявся, що всю жажду пімсти звернуть тепер проти москалів і східну окраїну Запорожжя лишать в супокою. Розмовившися з полковником, Недоля під'їхав до жінок. Всунувся між коляску і москаля. Сей не хотів дати себе, як то кажуть, висадити з сідла. Подався взад і зробив так, як Недоля йому, а в'їхав між коляску і Недолю. Недоля мав добре вимуштрованого коня. Обернув ним і потис його. Кінь фиркнув, і москаль вилетів з коня, впав у коляску жінкам на коліна. Москаль скреготав зубами, тарабанячися назад на свого коня. Жінки трохи не подушилися, давлячи сміх. Недоля їхав приспокійно збоку, підсвистуючи якусь пісеньку. Задержав коня, бо побачив, що москаль під'їздить до нього. «Як ще раз під'їдеш до дівки, тоді станеш в морду», – цідив москаль крізь зуби. «Кажу, не лізь мені в дорогу, бо будеш збирати власні зуби!» «Як приїдемо до полковника», – відповів Недоля цілком спокійно, – «прийди до мене, дожидатиму тебе зараз засадом. Прийди з шаблею і пістолями. Як одним не покінчимо, зробить кінець друге. Як тобі все місце не до вподоби, то назначи сам інше. Як не ставишся, знайду тебе. Гадаю, що ти вже пізнав мене і знаєш, що я не жартую. Цей світ став затісний для нас двох, бо Марта – моя суджена». Це була неправда, бо Недоля мав суджену в Гетьманщині. Брехав, щоби москаля ще більше роздратувати проти себе і загнати його у двобій. Визвавши Філимонова, Недоля почвалав назад до полковника. Москаль
призадумався над своїм положенням. Недоля справді не знав жартів. Битися з ним небезпечно, а не битися ще гірше. Треба попросту втікати. Але із дівчиною треба би дійти до якогось кінця, а може би порадитися калмика. Втім, і його інтерес, щоб я звідси вийшов живий. Слухай, калмик, лишимся позаду, маю тобі щось важного сказати. Цей пес, що мене від кількох днів переслідує, оцей недоля. Ося моя недоля визвав мене, хоче зі мною битися. Так довго, аж поки один з нас не віддасть чортові душу. О, то зле. Дуже зле. У мені вже нічого з вами їхати. Ви пропали. І то таки зараз, нині, як лиш доїдемо до полковника. Боїться, що для мене дівка покине його. То ще гірше. І часу не стане. Не вспієте втечі без бою. Він же вас не пустить живого відси. Ратуй мене, а ні, то зі мною пропав і твій син. Та як? Маємо два станути проти нього. А він нас обох подужає. Ну, поговори з ним. Нехай відложить розправу. Ну, бодай до завтра. Скажи, що маю обговорити з полковником дуже важне діло. Що мене вислав до нього мій уряд і гетьман України. Бреши, що сам вигадаєш. Щоб лише відклав до завтра. Зискаю на часі. Ну і що з того? Не мені то завтра зарубає вас. Зискаю ніч, і ти зискаєш. Та я нічого не зискаю. Втечу. Вечором полагоджу діло з полковником, а вночі втечу. А ти зі мною. Поведеш мене, бо я тих сторін не знаю. Ні. Наразом не можемо утікати. І я не хочу, щоб хтось здогадувався, що я з вами маю якісь інтереси. І для вас не було би все добре. Чи можете все ваше діло, як міркую з дівкою, зорудувати, заки цілком смертнеся? Як годі інакше, то зможу, зорудую. До разу поставлю справу ясно і зажадаю відповіді, так або ні. Як скажу так, то гадаю, що полковник не дозволить мені битися з недолею і в обороні свого зятя вижене недолю псами. То зробимо так, я розпрощаюся з полковником вже тут, заки доїдемо до його хутора, а як дістанете, сохрани Господи, гарбуза, то, утікаючи, завертте на оцю дорогу, котрою їдемо до хутора. А їдьте все вперед. А я буду дожидати вас на дорозі. Наперед огляньте кругом хутір, бо тепер ще не можете знати, куди ви їдете, а в котрім місці буде пильнувати вас недоля. Важне, щоб ви з цього чи з того боку виїдете з хутора, попали на оцю дорогу. Добре? Добре. Тепер іду до недолі просити його від вас, щоб розправу відклав до завтра. Не просити від мене. Я його взагалі не хочу ні про що просити. Проси від себе. Я маю його просити від себе? А що він подумає собі? Через що така спілка? Ні, все небезпечно. Буде слідити і вас, і мене. То нехай вже так, як ти кажеш. Коли приїхали до полковника, був ще день. Філимонов не дав коня до стайні. Казав, що хоче прохолодити його і при тій нагоді оглянути хутір. Об'їхав хутір двічі. І знайшов для коня дуже догідне місце. Під плотом, що окружав садок, були й кущі бузини. Філимонов обвів коня в саму середину кущів так, щоб його ніхто не міг добачити, і присилив до відки. Маючи коня тут схованого, якби дістав гарбуза, міг незамітно прийти сюди і так само ніким не помічений втечі. Тепер треба було зайти до хати, взяти чмеля на бік і поговорити з ним. Хата була в саді. Щоб великого саду не окружати, загадав перелізти до саду через пліт, саме в сім місці, де скрив коня. Коли станув під плотом, почув тихий спів, дівочий голос. Голос Марти.
Чи вона не підгляділа, куди я пішов, і нарочно прийшла сюди, щоб зійтися зі мною без свідків? Ай, хитра дівка. Зараз буду коло тебе, серце. Ха, я й не гадав, що справа піде так гладко. Не нагадуючися довше, плюнув у руки і виліз на плід. Перед ним пару кроків справді стояла Марта. Вийшла в сад нарвати вишень. «Йой!» – крикнула, коли почула, що плід трещить. «Твоя, Марто! Я обходив ваш хутір і крізь плід почув запах рожі. Не міг видержати, щоб не пуститися до рожі найпростішою дорогою. А що найпростіша дорога через плід, і я через плід». Філимонов скочив з плота і приступив до Марти. «На свою біду ви приїхали на Запорожжя, пане майор. Я чула, що запах рожі не дає вам спати. Ви і у нас будете мати безсонну ніч, коли занюхали рожі, яких тут, впрочем, нема. То хіба ви воняєте рожею, коли вічно чуєте її запах?» Москаля сконфузилася відповідь Марти. Боявся, чи не здемаскований. Із слів Марти виходило, що парання не вдержала язика за зубами. Як говорила про рожі й безсонницю, то могла також розповісти про все, що між ними було. Уважав за відповідне розмову про рожі звести на інший шлях. «Не говоріть мені, майор, мені це слово осоружне». «А то чому? А хіба ви не майор?» «Воно мені осоружне саме тому, бо я майор, бо я ще майор. Аж за пару днів буду чимсь більше. Я, може, і всі хвилі вже старший, ніж майор, але ж тут, в степу, надійшла до мене вість про аванс. Я взагалі буду скоро йти вгору. Найбільше до року буду генералом, бо я зроблю Росії величезну прислугу. А в цій цілі я і тут, на Запорожжі. Надобавок, я дворянин, а дворяни авансують у нас дуже скоро». Москаль присунувся до Марти і вдивлявся в її очі. Хотів вичитати, яке враження зробило на ній його запевнення, що до року буде генералом та що він дворянин, не простий москаль. Але її лице було спокійне, як звичайно. Було більше, ніж байдуже. «То ви, Николай Кирилович, будете незабаром дуже великим паном. Аж боюся глянути на таку велику фігуру. Як ви так скоро підете вгору, то може й... Як така буде примха цариці, то зробить вас... Ну-ну, чим вона зробить мене? Своїм чоловіком? Не жартуй, Марто! І не крийся, говори щиро. Я вже знайшов собі царицю. Тут, на Запорожжі, як вже стану генералом і поміщиком на будеш велика пані. «Ой, ду-ду-ду-ду-ду-ду, яка була, така й буду», заспівала. «Яка була, така й буду, Николай Кирилович». «Не кажи мені, Кирилович». «А як то не казати? Чому? Ваш тато Кирило, отже ви по-вашому Кирилович. То москалів така звичка, що... Так, все по-нашому. Але я тебе прошу, Марто, лише тебе. Не зви мене так». «Добре, буду звати вас по-нашому Николай Філемонов». «Філемонов? Філе...» Дівчина приклала долоню до чола, якби нагадувала собі щось. Її лице замрачилося. «Ані Філемонов, Марто, зви мене Николай, Микола, Кольо.
Марта не чула цих слів. Відняла руку від чола і глянула спокійно в його лице. «Николай Кирилович Філимонов? А чи не стояли ви пару років тому назад гарнізоном у Полтавщині, на межі Запорожжя?» «Був». «Був? Ти, може, чула про мене?» «Ручу, нічого злого. Як я тішуся, що я, бодай, з оповідання других твій старий знайомий». Марта поблідла, подалася пару кроків ззади і знов питала, цілком спокійно цідячи слово за словом. «Чи то ви, майор Філимонов, проводили відділові москалів, що на правобічній окружив був село Березівку? Весь народ вирізав і село спалив». «То я. Я, Марто. Ми карали гайдамаків. Саме за це я став майором. Я не одно таке село спалив і вирізав. Бачиш, що я не звичайний собі офіцер, а грубша риба між ними. Про мене знає і дбає за мене сама цариця. І ти, Николай Кирилович Філимонов, ти посмів переступити межі Запоріжжя? Посмів переступати пороги запорожців? Пороги чесних людей?» Лагідні і спокійні її очі спалахнули огнем ненависті і погорди. «Що тобі? Марто, схаменися! Ти не гайдамачка, ти шляхтянка!» Філимонов скочив за уступаючою і вхопив за рукав. «Геть руку! З неї тече кров! Боже, цілий рукав замарав кров'ю! Це не кров, Марто, це не кров, то вишня упала тобі на рам'я, я вхопив рукою і роздусив. Геть, геть, це кров. З другої руки також кров юшить. Твої сліди одна кров. Де ступиш, лишаєш кров. Диви на плід. Куди ліз, тече кров». Філимонов метнувся до неї і вхопив її обома руками. Але лють і розпука додала їй сил. Ударила його обома п'ястуками межі очі. Він на хвилю випустив її з рук. «Гей, люди, сюди!» – крикнула. Філимонов отямився. Тут справу вже рішучо програв. Відвернувся і через плід до коня. Перескакуючи плід, крикнув до стоячої на тім самім місці. «А ти таки будеш моя, суко! І там та сука буде моя!» Скочив у корчі, відтак на коня і почвалав у степ. Калмик ждав на нього при дорозі. Здивувався, що Філимонов вже коло нього. «А я не гадав, що так скоро справитися. Злізьте, нарадимося, чи їхати нам цілу ніч, чи переночуємо десь тут близько. Мусите розповісти мені, від якого звіра гадаєте зачиняти». «До чорта мені твій звір!» – крикнув москаль. «Тепер треба мені утікати, щоби не спіймали. За мною, мабуть, погоня вже рушила». «Погоня? А на що ж ви коня вкрали? Чи же батюк не жартував? Застерігся, що позиченого вами коня полковник має завтра відставити назад. Треба було купити якого. Полковник був би продав». «Не через коня погоня. Ще гірше, бо через дівку. Кажу втікати». «Ну, коли вже конче втікати, то втікаймо. За мною!» Крику Марти не чув у хаті ніхто, бо сад був великий і шумів вітер. І в хаті по приїзді тільки осіб був великий гамір. Перший помітив Марту недоля, бо стояв у комнаті проти дверей, що вела в сад. Марта ішла до хати хитаючися. «Що, Марті?» – крикнув недоля. «Рятуйте!» Всі глянули в той бік. Марта стояла у дверях, держачися одвірка, біла, як полотно, з мутними очима. Дрожала цілим тілом, мов у лихоманці. Чміль скочив до неї і обіймив, щоби не впала. В саму пору, бо під нею вже були зломилися коліна. Марту поклали на ослін, а недоля хлюснув на виски воду. «Давайте ще горілки! На силу, в рот!»
отворила очі без горілки, але на просьбу недолі сама хлипнула пару кропель. Це оживило її. Зарум'янилася, очі відзискали свій цвіт. «То він! Цей розбійник!» «Хто такий? Який розбійник?» – питали всі, обступивши її. «Москаль, що з нами приїхав! Це той, що вирізав Березівку! Убив батьків Калинича!» «Та що ти верзеш, дитино?» – зганив батько лагідно, гладячи доню по голівці. «Іди, ляж трохи, прийдеш до себе. Погоню, вислати погоню, – говорила далі, – бо втече. Та що тобі, дитинко, – успокоював батько. Та тут ніякого розбійника нема, ти безпечна. А цей москаль – то московський офіцер. То, мабуть, від пристріту таке, – промовив недоля. Ой, його очі такі погані. А він так весь час вдивлявся в Марту. «Так-так, московський офіцер», – перебила Марта. «З його рук тече кров, бо він вирізав тільки народу. З його стіп тече кров, бо він бродив в людській крові. Недоля, бери козаків і за ним, живо, бо втече!» «Вона ж, щоправда, бредить в горячці», – шепнув недоля до чмеля. «Але втім таки щось мусить бути. А чому його нема тут?» «Марто», – звернувся до дівчини, – «а звідки ти знаєш, що той москаль розбійник? Чи то саме той, про котрого нам розповідали нерозлучні?» Марта вже цілком очуняла. Стала оповідати. «Ми зустрілися в саді, себто я і москаль, сей Філимонов. В суперечці за імена мені прийшлося пару разів вимовити його прізвище, Філимонов. За третім чи четвертим разом в моїх ухах відбулася луна моїх власних слів. Філимонов. Стало лунати Філимонов, Філимонов. Але голос луни не був мій. Це був голос, наче б хто говорив до мене. Це був голос сотника Калинича. І тоді в моїй душі виринув образ сперед двох літ. Калинич і Луценко сидять між нами в саді, таки на тім самим місці, де я перед хвилею розмовляла з московським майором. Калинич розповідає про своє рідне село та про різню, яка їх обох, Луценка і Калинича, вигнала на Запорожжя. І каже, що отаманом москалів був Філимонов, що він і Луценко за ним розщибаються, щоби кров'ю заплатив за кров. «Так-так», – крикнув недоля. «Я тоді також тут був. Пригадую собі, дуже добре пригадую. Калинич справді говорив про Філимонова. Що я міг забути? Але чи то справді той самий Філимонов? От і недоля є не один на світі. Я сам знаю одного, що ні брат, ні сват мені, а такий же недоля, як я. Той самий. Я його спитала. Саме перед хвилею в саді, і він потвердив. Ще й чванився, що за все став майором, та що Березівка не перша і не послідня ним вирізана оселя. А я дурна, замість заманити його в хату, щоб ви спіймали його, наробила крику, і він утік. Боже, Боже, що я учинила? Якби Калинич дізнався про все, то вбив би мене. Возьму двох козаків і за ним», – крикнув недоля. «Приведу живого нерозлучним. Та з'їж насамперед вечеру. Нема часу. При сідлі маю притороченого кусень хліба». Тупіт кількох коней свідчив за хвилю, що погоня пішла. «Гарну птицю гостив батюк. І ми мали гостити», – зітхнув чміль. «Ой, наш степ ще раз непевніший». Недуля недовго гнався за збігцем. Ще всі сиділи при вечері, як він вернув. «Нічого не вдієш тепер вночі. Я попав на тропу, а він не сам один, має товариша. Були сліди двох коней. Об'їхали хутіри і пігнали із сходові. А за який час я стратив слід? Вночі не віднайдеш. Треба рушити до світа.
Конокрад! Утік на батюковім коні!» Зночі недоля вибрався, закіще сіріло, але також вернув з нічим. Слід пропав. Недуля і другий січовик, полишені Калиничем, щоби гетьманців відставили до паланичного полковника, вже зробили своє діло, тож розпрощалися і подалися назад до Січі. Нерозлучних вони і врадували, і рівночасно засумували. Хотів таки зараз пускатися на схід, шукати за предметом свого гніву і завзяття. Петро не брав собі так дуже до серця цієї неудачі. Та я вже не раз казав тобі, Василю, ще раз кажу, що він сам влізе в наші руки. Він нишпорить по Запорожжі і так скоро не щезне звідси. З усього того, що про нього знаємо і що тепер розповів Недуля, виходить, що він тут, на Запорожжі, має якусь роботу. Їхати нам зараз всі сторони нема чого. Вже тамошні люди полюють на нього. Знайдуть його слід. А знайдуть, то звістять нас про це. Кара не мине його. Не будь звіром. Оповідання. Старий Клим Ющук мав нині в своїй пасіці багато роботи. Хоч йому було вже 70 років, робив сам один, без помічника. Заліпивши глиною затвір послідньої колоди, сів на лавці під вишнею, щоби видихатися. Набив люльку, запалив і пакав, час до часу спльовуючи. «Як вирується решта, то знов буде здвиж 100 пнів», – мурмотів під носом. «То вже буде над мої сили». На рік здам пасіку на Гната. Або нехай сам робить, або нехай найме пасічника мені до помочі. Чи не йде хто? Старий заговорив голосніше, закладаючи долоню на ухо, щоби ліпше чути. Справді, йде хтось? До пасіки вступив Піп, парох Ющука. То ви, паноче, подивитися на мою пасіку? «Спасибі вам за ту честь, що ви навідалися до мене!» Старий підвівся і ступав на стрічу гостеві. «Сідайте, діду, сідайте, не трудіться до мене, бо я сяду на лавочці біля вас. Я справді прийшов подивитися на вашу пасіку, бо мені сказали, що вона у Куничах найбільша». А Ющук вернув з попом під вишню, і оба сіли на лавочці. «Кажете, що моя пасіка найбільша в селі?» Ющук зачав. «Вона не так моя, як мого зятя. Я лише орудую нею. А вона справді найбільша. Тепер я вже, Богу дякувати, 91. Сотка без 9. Вона була би ще більша, якби не те, що я, віддаючи доньку моєї сестри, дав їй 50 пнів. Вже й донька сестриної доньки віддалася, і вона дістала 50. Куничі взагалі багате село, тут справді мед і молоко течуть рікою. Та багате, паноче. Менше 2 ланів ніхто тут не має. Як ми сюди прийшли, то тут була пустиня. Як скрізь, між Богом і Дністром. Війна, яка зачалася за Хмельницького, видищила цвітучі села, городи. Ця війна обезлюднила ціле західне Подніпров'я, яке прийшло під владу турецького султана. На Москва помагала ляхам відвоювати цей шмат землі. Але турок не дався. А у 1681 році Москва і Польща –
помирилися з турком і згодилися на його домагання, що через 20 років правобічна Україна лишиться незалюдненою пустиною. Ось чому через деякі часи взагалі нікому не вільно було жити тут. Хіба лиш вовкам та іншим хижакам. Десь не десь сліди з якогось муру або якась стара груша чи яблінка показували, що давніше таки жили тут люди. А в одній місці стояв кам'яний хрест. Він ще й донині стоїть. То той хрест, що перед церквою. Саме й того року, коли ми прийшли сюди селитися, поставили там церкву. Бачите, яке тепер пишне село на тій недавній пустині? Добре, що ви самі зачали балакати про церкву. Я скоро прийшов до Кунич, загадав про це побалакати з громадою. Та заки зачну з цілою громадою, побалакаю з вами. Ви найстарший в селі, вас люди поважають. Церква на таку громаду замала. Замала і вже дуже стара. Построєна з м'якого дерева, вже недовго видержить. Підруби геть вже розсипаються. Ліс хвалити Господа великий. Поставимо нову, нову і більшу. А чи не краще було би, якби таке багате село здвигнуло муровану? Камінь також маєте? Старець глянув попові в очі і хвилю дивився, не відповідаючи. Потім, потупивши очі в землю, довго думав щось, не озиваючися. З його лиця мож було вичитати, що якась турбота стала налягати на його душу. Аж по довшій хвилі, неначе очунявши, підвів голову і забалакав. «Правду кажете, панотче, що краще було би муровану, таку багату громаду, як Куничі, стати на се. Біда тільки в тім, що час не стоїть. Час іде, і лиш Бог святий знає, що той час принесе. А може він ось принесе нам щось таке, через що в Куничах стане непотрібною ні одна, ні друга, ні мурована, ні дерев'яна. Піп глянув на Ющука здивований. «А як маю розуміти ваші слова, діду?» – спитав. «Гадаєте, що куничани, може, перейдуть на лютерів? Або і жидами стануть?» «Не те, панотче, не те. Ви, згадавши про потребу будови нової церкви, нагадали мені, що час іде та що наш час доходить. Настануть інші часи, і нині я ще не годен вгадати, кому будуть молитися у тій новій, у тій мурованій нашими руками на Божу хвалу здвигненій церкві. Як то кому? Богові? Або Богові, або чортові, — Ющук додав шепотом і похнюпився. — Гадаєте, що в Куничах такі лихі люди? Я сього не замітив. Народ тут богомільний. Ви, отче, ще недовго тут, на сій Україні, що під Польщею. Ви прийшли з-за Дніпра, з Гетьманщини, з тої України, що під москалем. Ви між нами що лиш п'ятий місяць, отже знаєте лише все, що у Куничах бачили власними очима. Ви знаєте, що є, але відав ще не вспіли провідати, що було. Не знаючи того, що було, не вгадаєте, що, не дай Боже, буде. А з усіх куничан я був перший, що прийшов сюди. Сюди я прийшов аж з-під Луцька. І це місце вибрав на нашу слободу. Бо куничі слобода, ще слобода. Ви знаєте це. Але чи знаєте, коли слобода кінчиться, і коли з нею кінчиться рай куничан? Чи знаєте? Ну, мабуть, десь в найближчих роках. Бо, як я чув, куничі були першою слободою в цих сторонах. А коли ви сюди прийшли? Старий довго мовчав,
глядячи вперед себе померклим зором. Важко зітхнув і став, цідячи поволі, розказувати. Гарна, щаслива була та хвиля, коли ми сюди примандрували. Було нас 150 душ, самі збігці, що повтікали від різних панів на Волині. Хоч якийсь час треба було тут жити під чистим небом. Хоч довго нерухана земля була запущена під бур'яном і хащами, але ми почували себе неначе на небі. Тяжка робота не томила нас, не пригнітала до землі, бо силу давала нам Воленька. Ми всі втікли від тяжкої панщини, а тут дістали вольну волю на 30 років. Всі, що сюди прийшли, гадали, що до смерті спекалися панщини. Мені було тоді 40 років. Тоді я й подумати не міг, що Бог додасть мені ще 30. І я свободу пережию та ще раз натягну на себе ярмо неволі. А на таке заноситься. Ми всі, що сюди прийшли, гадали, що кінець свободи і нова неволя захопить аж по нашій смерті наших синів і наших внуків. Тоді, думали ми, наші діти і наші внуки підуть за приміром своїх батьків і дідів, візьмуть, що дасться взяти під паху, і підуть далі в степи, де ще нема панів, ні панщини, ні неволі. І ось та хвиля наближається. А що буде, коли куничі вирояться? Коли в селі лишаться тільки такі старі й немічні, якось я, бо вже не здужують втікати вкупі з молодими? Для кого буде мурована церква? І до старої дерев'яної не буде кому ходити, не то до нової великої. А коли ж куничам свобода кінчиться? Піп спитав. А сюди прийшли ми на провесні року 1703-го. Той рік вирізаний на церкві. Ви письменні, прочитайте. Забалакавши про нову церкву, ви нагадали мені, що тиснуть людей тільки можуть. І там пани не бояться тиснути, бо там народ від дитини виріс та виховався в неволі, отже він покірний. Проти неволі не бунтується, ще й цілує ту руку, котра його б'є. Там народ думає, що то вже Бог так дав, щоби був пан і невільник. Тут народ буйніший. Тут ціле молодше покоління виросло, не знаючи, що таке неволя, що таке панщина. Пани знають, що таких нелегко вбрати в шори, отже не будуть тиснути так, як тиснуть на заході. Будуть обережні і накинуть легоньку панщину, невеличкі данини. Таке чеже не вижене куничан з кунич, і нова мурована церква таки буде потрібна. Не вижене? Гадаєте, паноче, що не вижене? Нас старих, що ту неволю вже кушали в своїй дідизні, може, не вижене. Але стрібуйте запрягти до воза лошака, що досі гуляв по степу вільний. Побачите, чи не рознесе вам воза. Так і ті куничани, що родилися тут та виросли на волі. Спитайте от хоч би мого зятя, Гната Голого, чи пішов би на панське поле на одну годину. Спитайте, чи дав би йому одну курку? Гадаю, що з будовою церкви треба нам заждати. Бодай ще рік. Той перший рік по свободі. По році покажеться, чи в куничах церква ще буде потрібна. Піп відійшов сконфужений.
ідучи сюди, гадав, що старий піде йому на руку, що за собою потягне цілу громаду. По розмові додумався до того, що ліпше балакати з молодими. Ющукові по тій розмові з попом неначе прибуло дальших 10 старечих років. Згорбився, посоловів. «Гей ви, пчілки мої!» – зітхав, глядячи на ряди пнів. «До сеї пори, але ж я ділився з вами вашою роботою. Але я не обкрадав вас, і робив я з вами. Я дбав, щоб і вам було добре, щоб мороз не вигубив вас, щоб дощ не залив вашої домівки, щоб вашої праці не з'їв галапас. Тепер будете мусіли робити ще й на пана, котрий коло вас не ходить і не дбає за вас, коби тільки не брав більше, як десятину». Піп не покинув думки будови мурованої церкви. Щоб виміркувати, як думає молоде покоління, пішов просто до Ющукового зятя, Гната Голого. «А що ми самі не додумалися до того?» Голий скрикнув, вислухавши попа. «Добре, що ви, паноче, прийшли з тою думкою вже тепер, з весною. Перед нами до зими ще великий час. Як зараз візьмемося до роботи, то сьогорічне Різдво будемо святкувати в новій церкві». «Так скоро не піде». «Чому не піде? В нашім селі робочих рук багато. Чого самі не втнемо, зроблять наймлені майстри. Коби тільки гроші. А гроші в нас є». «Ну, ще не знати, що в громаді інші скажуть. Гнат Голий – то ще не ціла громада. Дехто, може, лінивий, дехто скупий. А я вам кажу, що в таким ділі за вами піде ціла громада. Як раду скличете нині, ну, хоч би вночі, то вже завтра люди будуть лупати і возити камінь, та й поїдуть по майстрів». «Ну, як побалакаєте з вашим тестем, то, може, і ви іншої заспіваєте?» «Я з ним вже балакав». «Мій тест противний?» Голий скрикнув здивований. «Він? Такий побожний? Зараз іду до нього». «А чи ви знаєте, що цей рік – то послідній рік свободи? Що вже на рік прийде панщина і бозна яка неволя?» Гнат з жахом глянув на попа. «Це правда», – ледве протислося крізь його горло. «Мені 40 років. Коли я прийшов сюди з безпанського Запорожжя, мені йшло на 12-й рік. Цього року справді кінчиться свобода. На рік повинна би прийти панщина. Але хоч би і справді прийшла, та народ без церкви таки не обійдеться. Стара нині-завтра завалиться. Коли хочемо мати муровану, то треба квапити, бо хто знає, чи на рік пани позволять. Саме небезпека неволі і спонукає народ волити вашу волю». Голий скликав громаду. Піп затирав руки, бо ціла громада пішла за ним. Старі також не противилися. Як Голий сказав, так і сталося. Народ зараз таки на другий день кинувся лупати і возити камінь, рубати ліс, бо й нове приходство громада порішила звигнути. Таке, як який панський двір. А зараз вислали також до Немирова по майстрів, бо хотіли, щоб церква і приходство були готові до зими. На превелике диво, пан Кунич, польський гетьман коронний Потоцький, не лише не заборонив, а і не киринив, але навіть і став помагати. Дав своїх власних майстрів, кажучи, щоб громада тільки представила матеріал і дала робітників до простих нештучних робіт. Піп і молоде покоління куничан ликували. І старий Ющук підвів голову. «А коли пан такий добрий і щедрий, хоч то будують православну церкву, не католицький костьол, то, може, він ще й не думає заводити неволю?» Ющук думав і потішався, що не лиш він, але що й його дитина вмре на волі, панщини цілком не покушавши. Робота йшла скоро.
бо робили не лише чужі наймлені майстри й робітники, але й куничани помагали, кілько могли і як вміли. Восени величавий двір з усіма господарськими будинками і ще величавіша кам'яна церква були вже під дахами. До того, щоб сьогорічне Різдво святкувати в новій церкві не прийшло, бо під кінець осені майстри стали воловодити і нарешті від'їхали, полишаючи викінчення до весни. Вся відволока дуже стурбувала старих куничан. «Ой, недобром все пахне», – говорив, зітхаючи старий Ющук. «Сей зими пани Братславщини чогось-то стали з великим поспіхом скріпляти свої міліції. Вербували велику силу нових вояків. До сієї пори їх міліції були головно з українців. Тепер вони вербували по змозі тільки ляхів, німців, волохів і татар. Найбільше вербував найбільший вельможа Братславщини гетьман Потоцький. Люди балакали, що то пан збирає військо на пана, бо між панами Польщі буде війна. Помер польський король, німець Август ІІ, і польські пани тепер не можуть між собою погодитися, кого зробити королем, а кому дати корону. Одні знов хотіли німця Августа III, а другі тягли за ляхом Ліщинським. Ті, що були за німцем, збиралися бити прихильників поляка Ліщинського. Прихильники Ліщинського збирали війська на партію Августа. Народ Слобід, котрим Слобода вже виходила, як не по новім році, то за рік або за два, потішався, що пани, б'ючися між собою, не схочуть напитати собі ворога в народі. Отже, панщини поки що заводити не будуть. Так думали також люди в Куничах. На добавок, піп сказав, що Августові помагає православна Москва. Прийдуть московські війська, і панам з партії Ліщинського, до котрої також належали пани з Братславщини, не дозволять заводити панщину. Москалі тих панів повиганяють, або й вивезуть у Сибір. І кожна їх слобода а лишиться далі слободою, без ніякого пана. Пани справді жерлися між собою, але попри те не забували, що многим оселям на їх землях слобода вже виходить. Найбільші пани Братславщини з'їхалися в зимі до Немирова, скликані гетьманом Потоцьким. Потоцький слушно потерпав, що заведення панщини в слободах не піде гладко. Предвиджував упір і бунти. Він хотів довести до того, щоб всі пани поступали однаково, та щоб на случай хлопських бунтів один одному помагав. «Передовсім, – гетьман говорив до зібрання, – при накладанні панщини і данин ми всі повинні мати одну міру, щоби хлопи одного пана не покликувалися на другого, що ось то сей або той пан – завів меншу панщину або менше драчки. Очевидно, жоден з нас не повинен і не сміє приймати до себе збігців з чужого маєтку. На случай хлопського бунту в маєтку одного з нас повинен помагати йому його сусід, щоб бунт усмирити за всяку ціну. У противнім случаю бунт обхопив би цілу землю. Заки я вискажу мою думку в подробицях, я хотів би знати, що панове про все те думають. Особливо я хотів би знати, якою мірою, панове, гадаєте вимірити панщину і данини в теперішніх слободах. Коли минула добра хвиля, і ніхто не зголошувався до слова, промовив князь Четвертинський. «Я радив би зробити так, щоб вовк був ситий і коза ціла. Щоб нам добре жилося, та щоби наші піддані не робили так на шкоду нашої братії, як то вже було 30 років тому, коли на заході хлопи втікали від своїх давніх панів. Треба зробити так, щоби наші піддані доразу побачили, що їм